Дуже часто мене запитують, коли нарешті скажуть своє слово, ну ті, кого ми так називаємо, не гарно може, але називаємо атошниками. Я 8 років, чи скільки, 7 років, вже 7-й рік я чую, от коли нарешті своє остаточне слово в цій суперечці, так? Між ватою українською і українськими патріотами скажуть, власне, ті, які мають найбільше право говорити про свою країну. Це є люди війни. І мені здається, що ми нічого не дочекаємося. Так, звичайно, вони можуть піти на нервах, повалити цього сівоху, там, ну, морду дати. По великому рахунку це не міняє. Знаєте чому? Якщо ми домовилися, що будемо говорити відверто, то будемо говорити відверто. А президент Зеленський є президентом атошників. Я вас не хочу цим образити. Згідно з даними ЦВК, що ж ви не пам'ятаєте, і у першому, і у другому турі військовослужбовці, які перебувають на передовій, на першому місці голосування в спецдільницях військовослужбовців, які воюють за свою країну, був Зеленський. 50% за Зеленського, а там щось 48, невеличкий відрив за Порошенка. В другому турі. Президент Зеленський є президентом передової. І АТО обрало капітуляцію. Тому що зараз очікувати від людей війни, які в своїй більшості на перше місце в бюлетені поставили теперішнього президента? От як ви гадаєте? А я не знаю. Я ставлю 3 крапки, тому що в мене, власне, по людях війни найменше є право, що казати, я до таких людей не належу. Але щось мені підказує, що ми чекаємо остаточного слова на всі ці події, коли їхню війну, їхній же ним обраний головнокомандувач буде для себе внутрішньо трактувати як внутрішній конфлікт між братами, то можуть вилізти дуже несподівані герої, які скажуть, що я, поки ти там сидів в своїх теплих студіях, я взагалі-то воював за цю страну і буду далі говорити на русском язикі, і ти мені нічого не зробиш. І він буде правий. Тому я великий знак питання маю, чи буде остаточне слово, власне, за людьми війни в цій країні. Я би дуже хотів, щоб ця українська частина людей війни, бо там теж є різні, все ж таки сказала своє слово. Маю на це надію.